Мої вітання, пані та панове. Гей-гей! Лякіон Сомі, хай живе Сомі! Слава Україні! Сьогодні я розповім про унікальне місто в унікальній країні, і це Йов'яскуля. Цьогоріч я зимував у Центральній Фінляндії і отримав незабутні відчуття. Тож хочу поділитися враженнями від цього чарівного міста. Перед поїздкою я лише встиг дізнатися, що Йов'яскуля за 270 кілометрів на північ від Гельсінки, що це місто студентів із-за величезного університету, та у перекладі «Йов'яс зерно», а «Кюля село», тобто «Йов'яскуля зернове село». Я вельми зрадів, адже з дитинства полюбляю сільську місцевість. Але приїхавши до Йов'яскуля, я побачив сучасне, елегантне європейське місто, до речі, сьоме за величиною у Фінляндії. Тож, як на мене, Йов'яскулові більш пасує, коли кажуть, що Йов'яс – відбиття сонця на поверхні води. Проте ще у 40-х роках минулого століття, може, так і було трохи по-селянськи, як на цій вуличній пам'ятній світлині. Але картина давно змінилася, дерево перетворилося на камінь, а село – на молодіжний мегаполіс, наповнений різноманітними гіпстерами, модниками та модницями. Йов'яскуля – адміністративний центр Центральної Фінляндії, розташований на березі озера Йов'ясяри, яке з'єднується із найглибшим у Фінляндії озером Паяне, глибиною 95 метрів, а краєвиди навколо – найкрасивіші в країні. У Фінляндії взагалі багато різних най. За рейтингом World Happiness Report – це найщасливіша країна на планеті, із найвищим рівнем життя, із найчистішою екологічною системою. Фінляндія – одна із найхолодніших країн світу, яка поступається лише Антарктиді і Канаді. Але найголовніше – тут живуть найщасливіші люди. Секрет цього фінського щастя криється у повній відповідальності до себе і до інших. Причому усі зобов'язання мають виконуватися якісно, а не абияк. І я відчув цю відповідальність на собі. Коли моє авто було скуте льодом і не просувалося ані туди, ані сюди, моя сусідка, молода фінка, побачила це і босоніж вибігла на 10-градусний мороз у літній кофточці та почала штовхати автівку. І я ледь вмовив її повернутися до хати у тепло. Спочатку я дуже переймався, що моя рятівниця може захворіти від переохолодження. Але мене потім заспокоїли, що хвилюватися не варто, адже фіни неабияк загартовані. Та іноді на морозі ходять по вулиці, як влітку. It's legal finish. Yes, yes. У Йов'яскуля проживає приблизно 150 тисяч жителів. І для Фінляндії це дуже велике місто. Наприклад, у Гельсінкі, столиці Суомі, приблизно 700 тисяч жителів. А у всій Фінляндії – 5,5 мільйонів. Де б я не був – на вулицях, у магазинах, у кав'ярнях та будь-де. Я зустрічав компанії молодих людей у яскравих комбінезонах. Спочатку я думав, що це команди лижників, які приїхали на спортивні змагання. Ого, скільки команд, дивувався я. То це, мабуть, якась зимова фінська олімпіада, але за кого вболювати, очі розбігалися. До речі, у Йов'яскуля є прекрасний гірськолижний комплекс, який дуже популярний серед місцевих і туристів. Але яскраві комбінезони виявилися студентською уніформою «Галарі», яку придумали самі студенти приблизно 20 років тому. Ці комбінезони не рвуться, не промокають і гарно перуться. Вони бувають 30 різних кольорів, залежно від факультету чи гільдії. Після першого року навчання студенти купують чисті комбінезони з логотипом своєї гільдії на спині. Пізніше нашивається більше лейблів, прикрас і знаків, по яких, здається, можна багато дізнатися про власника галері і оцінити його студентську активність. До речі, у Йов'яскулі навчаються понад 16 тисяч студентів. Ці чарівні студентки крокують центральною вулицею міста, яка тягнеться через весь Йов'яскуля. Це Каупакату, тобто торгова вулиця, і це дійсно відповідає її назві. Адже саме тут найбільша концентрація магазинів – від бутиків до секонд-хендів, від супермаркетів до маленьких крамничок. Готелі, ресторани, книжкові магазини, музеї, фастфуди, аптеки, кіоски, кінотеатр. Чого тут тільки немає. Гуляй доскочу, як то кажуть, якщо маєш гроші. Між іншим, ціни у Фінляндії вважаються одним із найвищих у світі, але на основні продукти вони не дуже різняться від українських. На самому початку цієї епічної вулиці я помітив численну кількість перукарень, які розташовані на кожному кроці. Спочатку я не розумів, навіщо так багато барбершопів і салонів краси. Але потім второпав, що місто бодай студентське. Тож молодим людям треба виглядати стильно, яскраво та бодай імбово. Та я навіть бачив одного фіна із оселедцем.
Десь посередині Каупакату розташований затишний парк Кіркопуісто, тобто церковний парк. Тут можна не тільки гарно помолитися, а просто чудово відпочити на лавочці, або відвідати модерне кафе, чи навіть пограти у студентського вуличного кегельбана. Гарненько відпочивши, можна прогулятися по пішохідній частині цього US-кульського бродвею. Перехрестя вулиць Каупакату і Асамакату – самий центр US-куля, який називають площа Компас. Це улюблене місце зустрічей, тусівок і різноманітних заходів, свят, перформансів, гулянь. Тут дійсно прямо на тротуарі створено чудового компаса. Надвечір він так чарівно підсвічується. І навколо цього компасу відбувається усе цікаве і незвичне. Я натрапив на дуже дивну акцію. І спочатку не зрозумів, що відбувається. Може, якесь кримінальне розслідування? Але наша тут труна, чому дівчина сама туди лягає? Може, дійсно слідчий експеримент? Та отакою, це ж арку Тетриконе, тобто театр машина труни. Жарти жартами, але гов, що не так із цим дівчиськом? Чи їй набридло жити? Або у домовині краще розмірковуються над сенсом життя? Я мимоволі згадав, як ми у далекому дитинстві на шулявці грали у покійників. Теж було цікаво і прикольно. Бодай там як, але акція налаштовувала на філософські бесіди. Що там написано? Міта Коломон Ялкеєн. Що після смерті? А це що? Елементар койтус. Сенс життя. Так-так-так, нагальні питаннячка. Проте хтось проходив мимо, хтось із насолодою лягав у труну. Цікаво, як їй там зараз? Та чи не задихнеться? Боже, як страшно. А ні, наче жива і здорова, навіть посміхається. Поступово цікавість до вуличного атракціону зростала. Ого, і ця красуня полежала трохи і, напевно, відкрила чакру або отримала порцію дзену. Випробування труною приваблювало здебільшого молодих людей, але приколісти більш поважного віку теж бажали отримати гострих відчуттів. Ставало дедалі веселіше, чарівні молодиці по черзі випробували екстрім-забавку. «Тобі місце саме там!» – підколює дівчина-тинейджера-бешкетника. «Та хай йому грець!» – каже хлопець. «Тільки після вас!» Він явно не поспішає до труни. Як би там що, але це змушувало неабияк почухати потилицю. Після такого напруженого експіріонсу гулялося із більшим смаком до життя. Та здалося, що я скидав років 20, не менше. Незважаючи на те, що в US-куля молоді переважна кількість, літні люди теж не втрачають юнацького запалу. Молодість акумулюється в них. Адже коли живеш поряд із молодими, то й сам молодшаєш. До речі, ніхто із літніх людей не скаржиться на молодь, а молодь у свою чергу поважає літніх. І це дуже класно. Мене вже досить немолодого пожмаканого життям інваліда, юні місцеві тусівники, яких я вперше зустрів біля старого вокзалу, приймали за давнього приятеля однолітка. Hello. Ти красивий. Та ще коли фіни дізнавалися, що я з України, то відразу щиро підтримували. Ukraine, but and Finland supports Ukraine. Are you like refugee from Ukraine? І я був просто щасливий від того спілкування. Finland hates Russia. Finland says Russia. Russia is a... I'm so sorry what happening in your state right now. It's so f***ing bad. Ukraine, Russia. На цій прекрасній ноті на сьогодні можна поставити крапку. Але це тільки початок розповіді про чудове місто US-куля. Адже у наступному випуску десь за тиждень я розповім, як і чому я взагалі потрапив у Фінляндію. І ще багато чого цікавого ви дізнаєтеся про US-куля та його чудових жителів. Якщо вам таке до вподоби, ви знаєте, як і куди клацати. Дякую за перегляд, па-па, побачимось!